Доброго здоров'я, пані і панове. Ми вітаємо вас у підсумковому випуску «Київ Ньюзрум» з головної студії новин на Подолі. Ми починаємо говорити про найважливіше, що сталося сьогодні. І наша команда підготувала для вас добірку свіжої інформації. Зокрема, будемо підбивати підсумки сьогоднішнього понеділка. І до нас приєднається також Роман Сагай з новинами спорту. Про погоду обов'язково розкаже наша професійна синоптикиня Олександра Хала. Друзі, на жаль, мусимо говорити про неприємне. Масштабна пожежа в приватному секторі на Осокорках. Там спалахнула житлова триповерхова будівля. Очевидці повідомляють, зайнялося на даху будинку, втім полум'я поширювалося занадто швидко. І вогонь перекинувся на житло. Наша журналістка Оксана Цибуля дісталася до місця, власне, вона на місці пригоди. І давайте спробуємо розпитати, що там сталося. Добрий вечір, вам слово, будь ласка. Вітаю, колеги. Наразі тут, як ви можете бачити, дуже багато рятувальників працює на місці. Є також швидка. Я хочу сказати, що загорілося саме в ось цій трьохповерховій будинку, а вигоріло там аж 800 метрів квадратних. Хочу зазначити, що це житлове приміщення, але насправді тут знаходиться і сані. Знаходяться і житлові квартири, також тут знаходиться і сауна. І ресторан, і перукарня. Ось тільки тут багато чого, всіляких різноманітних приміщень знаходиться у цих трьохповерховому будинку. І хочу сказати, що, власне, загорання сталося саме на другому поверсі, потім воно перекинулося на третій поверх і вже перекинулося на дах будівлі. Також додам про те, що причина загорання поки що невідома. Прошу пряму мову. Це рахується як житловий будинок. Насправді ми візуально бачимо, що тут офіси, що тут є оздоровчий комплекс. Тому, що стало причиною пожежі, будуть займатися правоохоронні органи. Замерзає, тому що вода пропитує ткань і одразу стає льодяною кіркою. І всіх отакі, от мороз на вулиці, і вода має таку властивість замерзати. Це вам ускладнює роботу? Ну, звичайно, ускладнює рухи, так як воно стає як дерев'яне. Тоді, коли потрібна еластичність, щоб руками можна було рухатися. Бачите, одяг як скляний. І холодно їм. І холодно. Також хочу додати, ось як ви вже почули, що власне саме морози, такі погодні умови ускладнюють роботу рятувальників, оскільки вода при такій температурі на їхньому одязі перетворюється на лід. Саме тому їм довелося аж майже близько 3 годин локалізувати дану пожежу. І хочу сказати, що роботи тут ще тривають, оскільки нам повідомили про те, що ще ось десь там чи в сауні впала якась балка, і вона ще продовжує тліти, горіти. І тут продовжують ще ось, власне, поступово так наближаються до ліквідації пожежі. Я також хочу додати, що, власне, постраждалих немає, на щастя. Поки така ситуація. Колеги, вам слово. Дякуємо, Оксана. Тримаємо руку на пульсі. І більш докладно, я думаю, що в наступних же випусках нових ми повідомимо, і сподіваюся, в тому числі і про причину цієї пожежі. І ще слово «пожежа» лунає в нашому ефірі поблизу із Варшавським КПП прямо зараз. В ці хвилини палає вантажівка. Водій намагається ліквідувати полум'я самостійно, але схоже, що без допомоги професійних рятувальників йому не обійтися. Отож, сподіваємося, що вони незабаром прибудуть на місце. І є от розуміння, що, слава Богу, ніхто не постраждав. Це найважливіше допоки. Врятував одразу 2 життя. Олександр Лещинок гуляв із дітьми і побачив, як під лід провалився підліток. Він кинувся на допомогу. До операції з порятунку приєднався ще один чоловік. Але він теж провалився під лід. І Олександрові довелося рятувати 2 людей. Сам він теж опинився у крижаній воді. Сталося це напередодні на озері Вербному. Рятівником виявився працівник комунального підприємства «Плесо». Свій вчинок чоловік не вважає героїчним і каже, на його місці так би вчинив би кожен. Подросток був на льду, його друзі бросили, пішли тихо на берег, от, і зробили вид, що його не видно, тобто, що його вони навіть абсолютно не знають. Мужчина держав подростка за руку, я подав санки, і ми з ним достали. Всі спасені,
Это самое главное, все. То есть я лично не считал, что это будет резонанс. То есть это был, опять же, мой гражданский долг. Я больше чем уверен, у нас люди все ответственности. И если бы не я, то кто-то другой бы помог бы в этой ситуации. На жаль, что саме так и сталося. На щастя, точніше, але от на жаль, що це не єдина історія порятунку, яка сталася цими вихідними. Хлопчик провалився під лід на озері Жандарка, що на Позняках. І в цей час поліцейський Сергій Бурлака гуляв там із своєю власною дитиною, почув крики про допомогу, плач. Чоловік обережно підповз до хлопчика, який тримався однією рукою за кригу, схопив його за куртку і витягнув із води. Дитину вже забрала бабуся і одразу повела додому. Повернувся та помітив, що дійсно дитина провалилася під кригу, тримається однією рукою за лід, тіло знаходиться у воді. Не роздумуючи, відразу кинувся до дитини. Метрів за 10 розумів про те, що крига може бути ламкою. Ліг на живіт та почав підбиратися вже до дитини. Коли підібрався до дитини, рукою схопив за куртку, витягнув дитину до себе та, відповзаючи від ламкого місця, дитина встала на ноги і відправив вже безпосередково до бабусі дитина. Попри мороз та ожеледицю, великих черг біля травмпунктів, на щастя, немає. За словами лікарів, ситуація була набагато гіршою в грудні, коли Київ накрив льодяний дощ. Нині до травмпунктів звертаються в середньому до 10 осіб на день через травми, пов'язані з ожеледицею. У грудні ця кількість була у 10 разів більше. Якщо у грудні місяці під час ожеледі до нас зверталося 120 чоловік, приблизно така кількість людей, то з них було 110 ожеледу. То зараз до нас звертається за добу 40 чоловік людей, і з них 8-9 з ожеледю. То ці дві цифри вони не порівняльні. Отримують травми, пов'язані із ожеледицею, із активним відпочинком на вулиці. Різноманіття травм. Частіше всього травмується, наприклад, кість, променево-зап'ясний суглоб при падіннях, або при підвертанні ноги пошкодження, наприклад, гомілково-ступневого суглобу. Також дуже багато тяжких травм, які потребують госпіталізації в стаціонар і оперативних лікувань. Ну і все разом, друзі. Вода, лід, хвороби, але через локдаун не будуть влаштовувати купання на водохреща. Відповідну інформацію повідомила прес-служба комунального підприємства ПЛЕСО. Мовляв, масштабних купань, які були в попередні роки, не буде. Тому просять містян не збиратися цього року на набережних. Ну і перевіряти достовірність інформації відправилася наша журналістка Ольга Киселевич. Вона вже готова поділитися з нами інформацією. Чи будуть завтра освячувати і занурюватись у воду віряни? Вітаю, Олю. Ну що, чи будуть занурюватись у воду містяни, чи підготовлена ополонка до водохрещі? Вітаю, колеги. Ми спочатку думали, що не будуть, тому що підійшли, дійсно, саме ополонки не було прорубане. Але ми все ж таки роздивилися і ледь-ледь було видно, тому що її прорубали в формі хреста, все як годиться, але вона замерзла, заледеніла і її реально просто не видно. Люди приходять, роздивляються, до речі, дуже велика кількість людей спускається до набережної, там збудували навіть таку спеціальну як платформу, щоб людям було комфортно сходити, так, у крижану воду. Тобто, і є ополонка вже, в принципі, вирубана, але за рахунок того, що зараз на дворі мінус 16, мінус 18, дивлячись від району, як то кажуть, то ополонка повністю заледеніла і покрилася суцільною кригою. Але якщо дуже добре і ретельно довго придивлятися, як це робили ми з оператором, то ми все ж таки розгледіли, що підготували місце для купання. Також в Фейсбуці бачили, що у парку Перемоги також підготували місце для купання. Там його трошечки краще видно, тому що прикрасили саме форму хреста гілочками сосни. Чи буде церемонія водохреща відбудеться в храмі, чи будуть туди впускати місця, нам не вдалося з'ясувати, тому що, власне, храм зараз зачинений, але крамниці при храмі, в принципі, можна вільно відвідувати, тому не знаємо, за яких санітарних умов відбуватиметься саме богослужіння, чи, можливо, людям просто будуть давати набирати вже освячену воду, чи допустять людей до церемонії освяченої води, поки невідомо.
наразі ополонки готуються в Фейсбуці. Стрічка новин все ж таки рясніє різними ополонками. І, власне, самі люди кажуть, навіть якщо ополонки не буде, то все одно вони будуть купатись на водохреще. Давайте послухаємо пряму мову. Я купаюсь круглий рік, тому я завтра думаю, що я сюди знову прийду. Але сьогодні ще тут немає. Нема ще нічого, бачу, що ще й немає. Але надіємося, що все-таки завтра ми зробимо цей обряд такий, як потрібно. Не дивлячись на те, що на вулиці 17 градусів морозу. Ну, але Господь з нами. Не боїтесь пандемії? Ми вже переболіли. Так що, що нам уже боятися? У нас вже вся сім'я переболіла, всі переболіли. Так що, вже боятись нема що. Ми, власне, проінспектували місце на Оболонській набережні. Воно є найбільш таким популярним серед містян. Люди, власне, не бояться, як ви почули, ні пандемії. Тобто, чи буде завтра масове купання, все залежить від людей. Колеги, вам слово. Дякую, Оля. Це була наша колега Ольга Киселевич. Вона розповідала про те, як кияни готуються все ж таки до купання, масових купань, хоча їх забороняють. І попри пандемію, ми бачимо, що не страшно, люди нічого не бояться. Не те, щоб забороняли, просто не рекомендували. Тим більше, сьогодні ми маємо звернення представників різних релігійних конфесій, в тому числі всередині православних. Православного напряму в Україні хтось вважає, що це треба робити, хтось з очільників церкви говорить, що жодним чином вода гріхи, якщо вони є, не змиває, але люди будуть визначатися самі, яка в них доктрина, яка концепція, чи справді вони підуть завтра в ополонку. Але те, що вони підуть, те, що буде масове зібрання, я чомусь не сумніваюся, абсолютно. Так. І, в принципі, в контексті того, за якої температури вони це будуть робити, оце от найважливіше. Далі Олександра Ха із прогнозом погоди, власне, день, який розпочинається вже завтра вранці. Доброго вечора, шановні ведучі, ну і вітання всім киянам. Отже, ще один дуже холодний день вже добігає свого кінця. І справді температури сьогодні у Києві та і загалом по всій Україні були дуже-дуже низькими. На даний час, як ми бачимо у столиці, термометри фіксують близько 16 градусів морозу. Справді, морозний день, морозною буде і ця найближча ніч. У нічні години температура буде ще нижчою, може досягати навіть 20 градусів із позначкою мінус. Також зазначу, що на околицях столиці температури можуть бути ще на 1-2 градуси нижчими, тож враховуйте це. Щодо погоди завтра, то вона загалом істотно не зміниться, хоча температурний фон вже буде трішки вищим. Бачимо, що всередині дня близько 11 градусів морозу і буде переважати впродовж дня погода без якихось суттєвих опадів, буде хмарно з проясненнями у денні години. Найближчим часом у нас також буде спокійна ніч, буде переважно хмарна ніч, але температури будуть дуже низькими, тобто це буде дуже все ще холодна та морозна ніч. Вітер у нас поки що з північного заходу з незначною швидкістю, атмосферний тиск також практично не зазнає коливань, а от відносна вологість повітря трохи зросла. І також враховуйте це, що при вищому рівні вологості ті низькі температури, вони можуть відчуватися ще більш дискомфортно. Тобто високий рівень вологості, він посилює наше сприйняття холоду. Ну і наразі це всі синоптичні новини. От більш детально про погоду до кінця цього тижня дізнаєтесь традиційно незабаром. Дякуємо, Олександра. Я точно знаю, що завтра, наприклад, я на всі відчують на 100% усі властивості погоди мінусової. Ну, водохреща буде справжньою, реальним. Реально, да, реальним. Я думаю, що я не ризикну, а ви? А я от не знаю. Добре. Поїхали далі. Песика, якого напередодні жорстоко побив і викинув на вулицю його власник, знайшли. Нині він у ветлікарні, де йому провели повне обстеження. Огляд показав, що тварина повністю здорова, і зараз песик спокійний і, здається, ніби і не пам'ятає, що йому довелося пережити. Нагадаю, напередодні в будинку за адресою вулиця Бульварна Кудрявська, 7Б, камери відеоспостереження зафіксували, як чоловік разом із своїм песиком вийшов з ліфту і
Потім почав жбурляти його ногою так, що бідолашна тварина буквально літала коридором. Сьогодні правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження із тваринами». Також з'ясувалося, що правопорушник 1987 року народження, і взяв він цього песика з вулиці практично кілька тижнів тому. Але чому так з ним повівся, наразі невідомо. Бачила, він з під'їзду виходив, якщо це він на поводочку тягнув, собачатко не хотіло йти, впиралося і дуже кричало, прямо несамовито гавкало те собача, і аж туди далі. Я думала, може захворіло або холодно, там же ветеринарна лічебниця, я думала, він туди її повів. Але там теж такі були скаучання. І я даже не бачила, коли він повертався, я десь годину сиділа тут. На щастя, після того, як чоловік залишив тварину на вулиці, її підібрала дівчина, яка вирішила залишитися анонімом. Але завдяки їй тепер песик у безпеці. Ще до теми песиків, собак, чотирьохлапих. Відомого столичного док-хантера Олексія Святогора виправдали у Шевченківському райсуді. Прокуратура вимагала позбавити його волі на 5 років. Нагадаю, Святогора звинувачували в виготовленні і розповсюдженні творів, що пропагують культ насильства і жорстокості. Фактично мова йде про його інтерв'ю і численні дописи, де Святогор розповідав, як треба боротися з безпритульними собаками. Натомість суд вирішив, що в його діях немає складу злочину. Справа слухалася в суді з 2018 року. Виправдальний вирок суду обурив зоозахисників, які багато років домагалися покарання Святогора. Вони стверджують, чоловік не лише заснував спільноту док-хантерів, що веде боротьбу з вуличними собаками, а власноруч вбивав тварин. Он называет себя там главой докхантеров Украины. У него есть там несколько сотен людей, может быть и тысячи людей, которые, следуя ему прямыми указаниями, грубо говоря, с рецептами, как нужно избавляться от собак, да, они открыто в группах, это открытые группы в Фейсбуке, которые он же ведет, пишут, что они сделали. І зараз наші редактори намагаються зв'язатися із Олексієм Святогором. За кілька хвилин ми будемо мати нагоду дізнатися його думку щодо рішення суду. А поки ж тему ми продовжуємо зоозахисницю. З нами зараз на зв'язку Олександра Мезінова, керівниця притулку «Сіріус», голова комісії з питань захисту тварин при департаменті благоустрою та збереження природного середовища КМДА. Пані Олександра, вітаю вас. Ви, певно, слідкували за цією справою у суді. Чому, на вашу думку, суд вважає, що проти Святогора немає доказів? Вы знаете, в принципе, я считаю, что это какое-то личное просто отношение, я считаю, что так, потому что другого просто у меня объяснения просто нет. Честно говоря, я следила за этим делом, и я не очень я не очень верила в его успешное завершение, потому что во всей Украине, в принципе, постоянно какие-то страшные вещи происходят, но, к сожалению, судебная система в результате выносит решения какие-то весьма мягкие и не те, которые требуются. Поэтому, собственно говоря, я, конечно, очень надеялась, как и другие, и зоозащитники, вообще все адекватные люди, но, к сожалению, получилось так, как я думала. Я думаю, что это просто плевок в лицо зоозащите, вот такое решение судьи. Это плевок вообще всем любителям животных. И я считаю, что в связи с этим решением сейчас будет просто волна, когда будут погибать просто десятки тысяч ни в чем не повинных животных. Плюс это будет опять за собой вести и смерти людей, о которых мы уже знаем, это смерти хозяев животных, которые просто не смогли пережить вот эти вот страшные вещи. Это инфаркты, это инсульты, это дети опять это все будут видеть, и опять приюты будут принимать этих несчастных животных после вот этих вот страшных отравлений спасенных. Пане Олександре, а вы будете оскаржувати це рішення в суді?
Я считаю, что обязательно, ну, уже прокуратура, насколько я знаю, заявила о том, что апелляцию будут подавать. Это правильно, я считаю. И я считаю, что нужно сейчас обращаться, во-первых, к известным людям, которые бы поддержали вот, решение зоозащиты, решение вот, хозяев животных, которые погибли, а это тысячи животных. Я считаю, что нужно обращаться к нашему президенту, к господину Зеленскому, потому что дело в том, что эта ситуация уже просто не просто как бы дело между защитниками и садистами. Эта ситуация уже вышла за пределы нашего города. Это уже касается всей Украины. Это касается людей, это затронуло души людей, это, в общем-то, говорит о моральном облике украинских вот, граждан. И я считаю, что это уже очень серьезная вещь, и этим нужно обязательно заниматься, потому что на это смотрят наши дети, и это повлечет, я считаю, очень серьезное последствие. Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що з нами була на зв'язку Олександра Мезінова, керівниця притулку «Сиріус», голова комісії з питань захисту тварин при департаменті благоустрою та збереження природного середовища КМДА. Я пропоную ще трохи залишитися в контексті цієї ж тематики і сказати про те, що практично на межі виживання безпритульні тварини зараз не лише через дії людей, а й через морози. Вони особливо чутливі до низьких температур, бо їм ніде зігрітися. Наші журналісти розпитали киян на вулицях столиці, от чи пускають вони, конкретно вони, собак, котів, в під'їзди, коли холодно, і чи навіть підгодовують їх. У мене біля дома 13 котиків, і всі вони кушають, ну і навіть запускаємо в під'їзд, а що робити? Вони в підвал ховаються. Ну, звісно, вони десь знаходять якісь тепломережі і там сидять, але кормити потрібно. Чим підкормлюєте? І сухим кормом, і все, що в хаті є. Не пускаю в під'їзд, але підкормлюю. Що додому залишилось, щоб не викидати, там возле мусорника ставиш. Все. Я живу в такому районі, що у нас безпритульних нема тварин. Ну, а якби ви побачили десь конечно, біля під'їзду? Звісно, якщо б у мене була з собою, обов'язково прикормлювала б тварин. Я би винесла щось тепленьке, постелила, і якщо б там этот, собачка або кошечка постійно були, я їх зустрічала, я обов'язково б щось виносила б кожен раз. Якщо, звісно, є така можливість, бачу, ну, якщо у мене щось з собою є, звісно. Більше коти. Ну, діло все в тому, що вони там живуть у нас в домі, коти, ну, в підвалі. Їх люди підкармлюють теж, хто що приносить, покушати їм. Поставили, там вони поїли, все. Ви побачила, звісно, я б щось зробила, але я просто ніколи не зустрічала тварин, от зараз, наприклад. Звичайно, пустила в під'їзд, навіть деяких би сусідям маякнула, може хотіли б забрати чи нагодувати. Помагаю тваринкам, сидять у нас під порогом котики, я їх підкармлюю. В під'їзд ми їх не пускаємо, а там у нас, ну, кладуть люди там одіялка старі, такі якісь клаптики, вони там зігріваються. А даю там рибку, кусочок, м'яса, кісточки якісь. Ми добре відносимося к тваринам. Ми купляємо сухий корм і годуємо. Я і так їх підкармлюю, особливо котиків люблю. Я коли з батьками жила, то у нас були такі маленькі міста, де котики такими, як стаями, жили. Там много хто їх підкармлював, але я не бачила, щоб запускали в під'їзди, але підкармлювати завжди підкармлювали. У нас у дворі, в принципі, живе дуже багато кішок. Звичайно, пускала, тому що холод, треба. І взагалі, да, раніше, коли працювала в ларючку продуктовому, то сама навіть кормила кормом і постійні клієнти купували і підгодовували теж. Сьогодні ми ще раз повернемося до цієї теми. Це дуже важливо, оскільки чекаємо на включення з Олексієм Святогором, людину, яку звинувачували, а потім виправдали у справі знущання над тваринами. Щойно моя колега Яна Андрієва проводила інтерв'ю з людиною, яка якраз і розказувала про цей судовий процес. Чекаємо на зв'язок і, ще раз кажу, залишаємося в контексті цієї теми. Наразі трошки інший варіант, грошовий, економічний. Ми повинні про це говорити, але на біткоін чекає крах. Таке повідомлення розіслали аналітики швейцарського банку UBS.
своїм клієнтам. Заява досить неочікувана з двох причин. Перша, ми спостерігали з вами, за колосальним зростанням вартості біткоїна останніми тижнями, а от сьогодні за нього навіть дають більше 36 тисяч доларів. Ну, а друга, негативні прогнози зробили саме в Швейцарії, одній з найбільш дружніх країн до криптовалют як таких. Наскільки реальні прогнози банкірів, чому вартість біткоїнів зростає і що взагалі про крипту думають кияни? Далі у сюжеті. Банкіри швейцарського банку UBS переконують клієнтів, що у найближчому майбутньому біткоін та інші криптовалюти можуть знецінитися до нуля. Тож в них не варто інвестувати. Про це пише Bloomberg з посиланням на текст листа, який відправляють клієнтам. Чекати цього варто, коли з'явиться покращена версія електронних грошей або ж законодавчі зміни вплинуть на настрої ринку. Швейцарія, вона дуже дружня до криптовалют, тому я трошки здивований такою якоюсь інформацією. На відміну від багатьох інших країн, які біткоін хочуть заборонити, це просто суб'єктивна думка банку. Знаєте, біткоін, коли він з'явився, він позиціонувався як деяка альтернатива традиційній фінансовій системі. Тобто, наприклад, не купуйте долар, купуйте біткоін. І деякі банки, деякі банкіри, вони не дуже гарної думки про біткоін, бо він з самого початку позиціонувався як заміна їм. Дивною видається заява банкірів і на тлі постійного зростання вартості біткоїнів. За останні тижні він кілька разів бив рекорди, і сьогодні монетка коштує більше 36 тисяч доларів. Тут зіграла роль кілька факторів, один з яких – пандемія. Почали друкувати кошти для того, щоб підтримати населення. Люди, коли бачать, що постійно друкуються нові кошти, вони розуміють, що буде інфляція. Тобто вона може наздогнати сьогодні, завтра, післязавтра, але було б непогано кудись їх перекласти. Частина з цих коштів попадає на фондові ринки, частина з цих коштів попадає в золото або в срібло, на частину з цих коштів купуються квадратні метри, а частина з цих коштів пішла в біткоін. Другий, не менш важливий фактор – генерація нових монет щороку обмежується. А коли в світі з'явиться 21 мільйон біткоїнів, їх видобуток взагалі припинять. Такі правила. А коли товар обмежений, вартість його збільшується. Третій фактор – ажіотаж. Коли вони читають новини, ось сьогодні, наприклад, 30 тисяч доларів, 31, 32, 33, і ти думаєш, ось я зараз куплю, а він ж завтра 34, і це само по собі також впливає на курс. Тобто воно із-за того, що люди вважають, що вони хочуть зараз запригнути в цей потяг, вони допомагають його штовхати. Це перший фактор, який я би не назвав гарним чи фундаментальним. Це фактор спекулятивний, але ми не можемо казати, що його немає. Біткоін з'явився ще у 2009-му і став першою децентралізованою цифровою валютою, яка заклала принцип роботи більшості інших криптовалют. Система дозволяє відстежувати історію будь-якої транзакції в мережі та захищати її від монет-підробок. Більшість опитаних нами киян про біткоін чули, але мають криптовалюту одиниці. Біткоін чула, але пояснить я не знаю. Це якісь гроші електронні, але самого змісту я не розумію. Для чого потрібна ця валюта? Ну, це гроші, якими торгують, в які вкладають. Не пользуюсь біткоїном і не вступаю в ці, як сказати, поклонники цього біткоїна. Знаю, що там таке віртуальне, що неосязаємое, тому для мене воно неприємлемо. У мене їх нет, я не знаю. Біткоін – це, мабуть, така буде нова сучасна валюта, якщо ми доживемо, щоб її користуватися, і яка її судьба, ніхто, мабуть, не знає. Вона в якості євро і долару з ринку вижене, і всі перейдуть на біткоін. Більшість експертів теж переконані, що у криптовалюти є майбутнє. Сказати, що завтра криптовалюти зникнуть, або інтерес до них піде на спад – ні, не піде. Може так бути, що деякі криптовалюти будуть менш актуальні, ніж інші. І дійсно є ротація. В якомусь році були одні валюти популярні, в іншому інші. З біткоїном все буде гаразд, з ефіріумом все буде гаразд. Можливо, ми побачимо якісь нові назви. Золото, яке існує виключно в інтернеті, у якого
нет центрального банка, нет государства, нет администратора, который может нажать кнопочку и все заблокировать. То есть это деньги, которые принадлежат исключительно вам, и пока у вас есть условно пароль, приватный ключ от кошелька, распоряжаетесь этой криптовалютой исключительно вы, несмотря на какие-то убеждения в обществе, кто вы, что вы, робот вы, человек, хороший, плохой. Для биткоина это все равно. То есть это некое такое место, где можно зберечь свої якісь активи. І хоча біткоїни називають електронним золотом, не варто забувати, що це інвестиція, яка може зробити вас як багатшим, так і біднішим. Наталя Білогурова, Катерина Бенько, Василь Охрименко, телеканал Київ. Да, і після такої фінансової паузи повертаємося до головної теми сьогоднішнього випуску. Говоримо про тварини, власне, згадуємо про суд, який відбувся за участю Олексія Святогора. Його звинувачили в поганому поводженні із тваринами. Але зараз Олексій Святогор з нами на зв'язку. Власне, ще й до того йому говорили про наявність розповсюдження творів, що пропагують культ насильства і жорстокості. Втім, ще раз кажу, сьогодні Шевченківський райсуд виніс виправдальний вирок. Пане Олексію, добрий вечір. Дякуємо, що приєднуєтесь до нашого ефіру. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. А пане Олексію, які враження у вас від суду сьогоднішнього? Ну, взагалі, от людські такі враження. Як ви вийшли з приміщення? З чим? Ну, безумовно, що я задоволений сьогоднішнього судового засідання від завершення довгого складного процесу. Інакше бути не може. Але я засмучений однією ж іншою обставиною. Це те, що 2 роки і поліція більше значно прокуратура, і 2 роки суд був змушений займатися у цією маячними звинуваченнями, які були підсунуті і надумані з боку прокуратури формально від так званих зоозахисників. Тому що я вважаю, що цей процес, він їм взагалі не мав права бути з самого початку, тому що це повна маячня. Намагатися притягнути до відповідальності людину, яка просто бажає жити в безпеці, в комфорті, на спокійних, чистих, нормальних вулицях, чого бажаємо всі ми. От і все. І коли я просто кажу, що бродячим собакам не місце на вулиці, то це не є ніякий заклик до насильства, жорстокості і таке інше. Але насправді, ми сьогодні чули з вуст активістів, що вас звинувачують навіть в фізичному знищенні чотирьохлапих. Прошу. Кажу, що сьогодні в ефірі активісти говорили про те, що вони знають начебто про випадки, що ви фізично знищуєте чотирьохлапих, не тільки пропагуєте чистоту вулиць від бродячих псів, там, котів тощо, а взагалі безпосередньо впливаєте на цей процес. Погано просто дуже чутно, ну, зв'язок поганий. І я не зовсім почув, що ви сказали, яке запитання. Я вас, пане Олексію, ще раз почув. Ви вбивали собак чи не вбивали собак? От про що кажуть активісти? Ви що? Це саме святе, що в нас є. Це велична національна ідея. Верховенство бродячих псів. Вони мають бути в кожній домівці, в кожному під'їзді. Як такі речі можна страшно казати? Ви що? За це взагалі, як ми бачимо, потреба людям дають, як то кажуть, тюрму та воші за цих собак. Це саме святе, Боже упаси. І ще ми сьогодні почули, що люди, які давали проти вас позов, позивалися до вас у суді, в тому числі і через прокуратуру, будуть робити ще одне звернення, будуть подавати апеляцію на рішення. Ви якби сприймаєте таку інформацію яким чином? Це їх право. У нас в справі 2 потерпілих, так званих. Вони мають право. Ми за цивілізоване вирішення конфлікту завжди. Якщо хтось вважає, що він чогось там, його якось права порушують, будь ласка. І цей вирок, він може бути оскаржений до апеляційного і касаційного суду. Тобто тут ще процедура оскарження триватиме. І навіть до Європейського суду можна дійти. Але, ну, чи має це сенс, такі дії? Ну, це нехай люди собі вираховують, чи вони хочуть потратити своє життя на таку маячню. Я ж вважаю, знову таки, що вища соціальна цінність у нас люди, у нас діти. І замість того, щоб витрачати гроші на потреби бродячих собак, у нас щороку витрачається 100 мільйонів. 2 роки назад була програма, 193 мільйони виділили на 2 роки на собак, на їх захист. Уявіть собі.
Зараз планується ще виділити та там додатково. Для того, щоб побудувати якийсь там притулок для них, там ще якусь таку маячню. Я вважаю, що ці кошти краще потратити на якусь лікарню, на очищення доріг, на прибирання територій, а не на таку незрозумілу дурню. Дякуємо, пане Олексію, за участь в нашому ефірі. Олексій Святогор якраз в прямому ефірі розказав свою позицію і своє ставлення до всього, що відбувалося з ним і над ним у суді. Рухаємося далі, друзі. Ексклюзивні фото, як співробітники Білого Дому збирають речі в останні дні перебування там Дональда Трампа, опублікувала агенція Reuters. Фотографії з Трампом, коробки з особистими речами, квіти у горщиках – все це виносять, вантажать в автомобілі. І вже за кілька днів ці кабінети займуть інші люди. Ну, а Трамп пакує речі у Флориду. Вже 20 січня, у день інаугурації Джо Байдена, він зранку покине Вашингтон. І планує це зробити достатньо помпезно, якраз через присутність на військовій базі «Ендрюс». А з червоною доріжкою, військовим оркестром, салютом, підняттям прапору, все як має бути. Про це зазначає інформагентство Associated Press. Так, 45-й президент Сполучених Штатів Америки проігнорує церемонію передачі влади новообраному президенту. Там буде віце-президент Пенс, а сам Трамп знехтує багаторічною традицією. Замість нього, власне, як я вже і сказав, буде його права рука. А тепер до справ в Росії. Тамтешній суд заарештував на 30 діб до 15 лютого включно опозиціонера Олексія Навального. Засідання несподівано відбулось просто в відділенні поліції у передмісті Москви у Хімках. Адвокат Навального повідомив, що це рішення суду, ну, звісно, буде оскаржено. Заарештованого відвезуть у СІЗО в Зеленограді, так само під Москвою. Перший час він буде на карантині. Нагадаємо, ввечері 17 січня Навального затримали на паспортному контролі в аеропорту Шереметьєво в Москві, а куди він пролетів із Берліна, де лікувався після отруєння. Причиною затримання називають ухилення від явки в кримінальну виконавчу інспекцію, як умовно засуджений за злочин. Слідчі вимагають скасувати умовне засудження опозиційного політика і замінити його на реальний термін в 3,5 роки в виправній колонії. Засідання суду призначили на 29 січня. Сам політик записав звернення, в якому закликав росіян виходити на вулиці. Вот этот тот самый дед в бункере настолько всего боится, что просто какой-то демонстративно разорвали и выкинули на помойку уголовно-процессуальный кодекс. Это невозможно то, что происходит здесь. І далі ми говоримо про пандемію коронавірусу у цифрах. Київ Ньюзрум щодня слідкує за цією ситуацією. Отже, ми починаємо зі столиці і бачимо, що трошки більше, ніж 300 нових випадків виявлення коронавірусу і 211, бачимо, одужалих. На жаль, ті, хто померли, не витримали пандемію, 5 людей. Всього ми маємо 122, 997 випадків. Найбільше людей зафіксовано в Солом'янському, Дарницькому і Дніпровському районах. Ну, а загалом у Києві майже 123 тисячі підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Ну і тепер давайте подивимось, чи збільшила кількість недужих за останні 7 днів. Отже, за тиждень COVID-19 виявили у 5479 людей. Одужалих бачимо 4623 і, на жаль, не подолали цю хворобу 113 людей. І далі переходимо до ситуації в регіоні. Отже, на Київщині на коронавірус захворіли 240 людей, серед них 12 дітей, а одужалих понад 220. І протягом минулої доби не зафіксували, слава Богу, жодного летального випадку. Найбільше нових заражень ми бачимо у Білій Церкві, у Борисполі і у Ірпіні. І далі переходимо тепер до кривої тестувань. Отже, бачимо зараз графіку на своїх екранах. За попередніми даними, зробили менше на 14 728 за минулу добу. Зокрема, в українських лабораторіях провели тестів майже 13 250. Методом ПЛР – 10 400 і методом ІФА – понад 2 800. Загалом же за тиждень зробили майже 295 тисяч 400 тестів. Ну і тепер поглянемо на ситуацію в країні загалом. Отже, за минулу добу в Україні виявили трохи більше 3 тисяч інфікувань, одужалих на понад 3 тисячі більше.
і 5326. Від ускладнень померли, на жаль, 67 людей. І найбільше випадків ми бачимо зафіксовано у Києві, Миколаївській і Запорізькій областях. І в Україні понад 1,163,716 випадків коронавірусної хвороби. І у МОЗі вважають, що ситуація захворюваності залишається напруженою. За минулий тиждень було госпіталізовано 13,555 людей, і це майже на 1,5 менше, ніж було позаминулого тижня. Так само в нас виросла кількість людей, які були виписані. Це така приємна інформація. 15,882 людини, і це більше, ніж було на позаминулого тижня. Отже, ми бажаємо все рівно, ситуація з COVID-19 є достатньо напружена. І в яку суму державі обходиться лікування одного пацієнта від ковіду? Це приблизно 45 тисяч гривень. Такі цифри оприлюднила Національна служба здоров'я, яка фінансує ці витрати. На сьогодні за лікування ушпиталених пацієнтів з COVID-19 Національна служба здоров'я України перерахувала медичним закладам 11 мільярдів гривень. Ну і важливо знати, локдауну після 24 січня в Україні не буде, однак до 31 березня подовжують адаптивний карантин. За словами прем'єр-міністра, поки що немає підстав скасовувати адаптивний карантин, адже хвороба нікуди не звикла. А про це сказав Денис Шмигаль. І, в принципі, намагаємося зараз під'єднати до нашої розмови Тимофія Бадюкова, він голова правління громадської організації «Платформа здоров'я». Якраз би хотіли з ним спробувати поговорити підстави, обставини, наявності, якісь плюси і мінуси подальшої ходи, і наскільки було виважене рішення взагалі от на тлі цих цифр, про які ти щойно розказувала, запроваджувати цей так званий локдаун насправді. Хоча на сьогоднішній день, знову ж таки, ми бачимо інфографіку, яку представляє Міністерство охорони здоров'я України, з-поміж кількох десятків країн, де запроваджений локдаун як такий, Україна має найм'якіший варіант, наш український локдаун. Український локдаун. Да. І от Тимофій Бадюков з'являється. Пане Тимофію, добрий вам вечір, дякуємо, що приєднуєтеся. Да. От сьогодні ми почули про те, що локдаун все, але карантин якби продовжується. По-перше, дуже хотіли би від вас почути і враження як науковця, і простої людини, чи вчасно був запроваджений цей локдаун вже сьогодні, по факту, чи можемо ми говорити, чи слід було б його ще там на тиждень запровадити, чи треба зупиняти, залишати обмеження, якби такі віртуальні, як в нас раніше були, і рухатися далі. Мовляв, знижується кількість нових інфікованих, вакцину підвезуть, не підвезуть, а коронавірус розмокчеться в нас в Україні сам собою. Да, ну те, що я от протягом майже рік вже прийшов, хоча в січні минулого року якраз була перша прес-конференція, приблизно в ці числи, де було заявлення, Віктор Кирилович Ляшко та Ярно Хабіхт якраз з ВОЗу заявили, то можна сказати рік від офіційного озвученого, що коронавірус в світі є. І за цей час можна точно сказати, що адаптивний карантин, який був влітку, його бажано було і продовжувати і зараз. І якби політики не використовували його в своїх політичних тих перегонах під час виборів, то він би був найкращим інструментом, який і зараз, і потім, я думаю, краще, ну, не закривати всіх, а закривати тільки ті регіони, в яких там дійсно великі спалахи. Я вважаю, що це самий гуманніший і самий дієвіший інструмент. Хоча його дуже розкритикували, але ми бачимо, що навіть в Україні всі вже інші політики, вони критики на локдауни найбільше якраз не були на адаптивне, а були на карантин вихідного дня, от цей карантин, там коли повний карантин, а от той інструмент, який був дієвим, його просто споплюджили, да, політики, і насправді він був дієвішим, ніж цей, ніж повний, тому що він не зупиняє економіку, і він дійсно допомагає поширенню в тих регіонах, де це погано. І ці поділення на червоний, там, помаранчевий, там, і жовтий, там, зелений, це дійсно був дуже дієвим, на мою думку, інструмент, який підтверджувався конкретною статистикою. До речі, сьогодні от керівники різних напрямків міністерства
Міністерство охорони здоров'я, от устами Степанова одне, пан Ляшко інше. Сьогодні вже і президент розказує про те, що він дзвонить там в Німеччину і просить вакцини. В принципі, як вам виглядає, чи вдасться все ж таки в лютому забезпечити початок вакцинування, чи не якийсь цей фейк закупівля державою вакцин, тому що доєднують цю от організацію посередників за 5%, якби це можна було і раніше зробити, і вже 56 країн в світі щеплюють людей, а ми ззаду. На мою думку, от що краще, щоб почалась нормальна вакцинація з квітня, коли буде нормальна температура на вулиці. Ніякого такого прямо от зараз от потрібно всім вакцинація, це панацея, от зараз, прямо зараз. Ні, потрібно до неї підготуватися, потрібно нормально спланувати. І зараз, якщо навіть з'явиться ця вакцина для всього населення, будуть стояти на вулиці всі чи що? Ну, тобто, якщо ми всіх загонимо зараз на вакцинацію в черги в лікарні, то ми побачимо спалах, навпаки, спалах вакцинації. Тому це системно повинно вирішуватися, і якщо це почнеться нормально проводитися в кінці, це нормально. Тому що устроїли, що от ті раніше почали, ті пізніше. Ми бачили велику кількість заяв, що всі хтось почали, але там та ж Росія, що ми там до кінця року зробимо 20 мільйонів, а зараз ми маємо там у них мільйон, да, там вакциновано. Тому це, ну, більше не медичне питання, більше не інфекційність в цьому розрізі, або більше політики, да, тут немає жодного відношення вакцинація до тих заяв, які звучать. Дякую, пане Тимофію. Тимофій Бадіков якраз з нами в прямому ефірі. От роз'яснив ситуацію і бачення медичної спільноти на ситуацію з карантином, ну і з вакцинуванням. Друзі, ну а ми обов'язково до вас з паном Василем до вас повернемось у 21-й. Ну а поки що ми перериваємось на проект в ефірі Київ Ньюзруму. Зараз рубрика «Служба порятунку», і ми передаємо слово Катерині Бруснєкіні, нашому кримінальному оглядачу. До вашої уваги історія про сімейну драму із присмаком насильства в родині. Підліток вбив батька, який в свою чергу предметно погрожував своїй власній дружині і своїй рідній доньці. Щороку сотні мільйонів бюджетних гривень витрачають на армію чиновників, головним обов'язком яких є допомога, контроль і захист прав дітей. У той же час Мін'юз дає статистику, яка є підтвердженням того, що у цій царині систематично щось йде не так. 88 неповнолітніх відбувають покарання у виправних колоніях. 11 з них – за скоєння важких злочинів. Вбивство, нанесення тяжких телесних ушкоджень, зґвалтування. 77 – розбійні напади, грабіж, злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. У Мін'юсті підтверджують, причиною абсолютної більшості скоєних дітьми злочинів є відсутність батьківського виховання і опіки. Скількох з них намагалися захистити чиновники соціальної сфери – невідомо. Виявляється, роками діти страждають і у зовні щасливих заможних родинах. Візити чиновників, до яких, стверджує Арсеній Невгодовський, безперспективні у порятунку від батьківської кривди. Для него, значит, все, что связано с мамой, вызывает какую-то очень болезненную реакцию. Я все не могла поверить, что это какая-то нормальная семья, а не семья алкоголиков. Надо мной она издевалась. Они все видели, что происходило. Я пытался себя защитить. Не раз поднимался вопрос, а почему я постоянно прихожу побитый в школу. Уже социальные службы приходили к нам домой. Мать показывала свое богатство, шикарную квартиру и холодильник для сестры. Я из этого холодильника практически не ел. Я ел только тогда, когда мать не была дома. Мне персонал подбрасывал еду. Без него я б не выжил. Колишні помічниці 40-річної Олени Невгодовської, матері 15-річного Арсенія, нині підозрюваного замаху на її життя, життя тітки Юлії Невгодовської та її 4-річного сина переконують. Багаторічна жорстокість Олени до сина є головною причиною злочину, який стався у перший день весни 2020-го. Арсеній – це небажана дитина. Від того чоловіка, який не зміг Олену утримувати. Мені внушали, що я психічно больний. Что я идиот, как бы умственно отсталый аутист. И 1 марта она заметила дырки в полу, но из-за того, что я не знал, она начала меня бить. И в итоге я попытался себя защитить. И из-за этого всего, что со мной происходило, я хотел себя убить.
Мати його ненавиділа з народження. Ти урод, навіть нормально родитися не змог. І за тебе, дебіла, мені розрізали живот. Його називали твариною, чмом, ідіотом, бив з мусором. Він був винен у всьому. В тому, що йому потрібно їсти, що йому потрібно десь жити, що він взагалі існує. Телефонувала я з консьержки, що дитина не пускали до хати, йому не ніде було ночувати. Таких відносин я не бачила ніде. Якось, говорить Анна, вона стала свідком того, як Олена підбурювала сина до суїциду. Прикай вікно, вішайся, стрибай. Вона йому говорила, що він... Коли буде вішатись, то робив це лише не в її квартирі, тому що вона не хоче, щоб був запах дерьма, цитата, в її квартирі. То якби дитина з менш цікою психікою, я не знаю, що відбулося. Радше за все, через ненависть Арсеній переїде жити до тітки Юлії Невгодовської, та от і вона продовжить над ним знущання. Пізніше це встановить слідча Вишнівського відділку поліції. Він каявся, але постійно наполягав на тому, що він це вчинив виключно через вчинення відносно нього насильства. І, на його думку, він міг лише так себе захистити. Олена Невгодовська наполягатиме, її син психічно хворий і потребує ізоляції від суспільства. Чому вона його оставила з сестрою, якщо вона знає, що він психічно хворий? А якщо він не психічно хворий і можна оставити, тоді чому вона зараз на цьому настаює? У Арсенія є легка степень аутизму. Ні, це не заболівання, це особливості його розвитку. Почувши розповіді підлітка про життя з рідними, говорить Інна Поштаренко, спершу подумала, він зводить наклеп. А вже невдовзі їй самій доведеться відчути силу їх ненависті до усього, що із ним пов'язано. Ми порушили кримінальну справу. З того часу від сестер Невгодовських, від їхніх адвокатів постійно мені говорили про те, що я маю закрити цю справу. І всіляко намагалися на мене тиснути, аби тільки я не проводила розслідування в кримінальній справі, де Арсеній є непотерпілим. Кримінальні справи були на постійному контролі. Кримінальну справу, де Арсеній є потерпілим, неодноразово витребувалося і в міністерство внутрішніх справ, і в офіс генерального прокурора. В останній інстанції ця справа перебувала навіть тричі. І всі казали про те, що ця справа має дійти до суду. Завдяки нашому втручанню хлопчика нарешті поставлено на облік дітей, які залишились без батьківського піклування. Де Юра, в нього є мама, яка має захищати інтереси дитини. По факту є конфлікт, в тому числі звинувачення хлопчика в домашньому насильстві своєю матір'ю. І він прийняв самостійне рішення, оскільки досяг вже 14-річного віку, скористатися своїм правом і самостійно подати позов до Печерського суду про позбавлення матері батьківських прав. Останні 10 місяців справедливість для Арсенія відстоюють сторонні йому люди, які втім за цей час стали вельми близькими один одному. Після СІЗО підлітка взяла до себе родина його однокласника. На родительському собранні учительниця сказала, що мама від нього відмовилась і його нікуди випустити. Він був маленький, худий, затравлений, смотрел в пол, много їв і жадно. І сразу же пішов спати. Напуганий. За цей час, розповідає Карина, Арсеній жодного разу не проявив агресії. Схопитися за ніж впевнені ті, хто став на захист дитини. Його змусив тягар пережитих страждань. Ні маму, ні тітю не інтересує ніякий вопрос касательно Арсенія. Вони все время говорять везде о деньгах. Ніхто ні разу з тої сторони не позвонив, не спросив, а може ми плохі люди, може ми його використовуємо як-то. Я писала і дзвонила. Хотіла зрозуміти... Может быть, она как-то видит решение этого вопроса. Я подготовила закрытое лечебное учреждение и медикаментозную коррекцию, говорит мне мама. Чому попри таке ігнорування сина, матір продовжує усіляко тиснути і контролювати процес розслідування, говорить адвокат, для них загадка. Жоден з адвокатів в цій справі не хоче, так би мовити, відмазати Арсенія. Хочеться забезпечити справедливість. Арсенію постійно відмовляють в його законному праві безпосередньо укласти договір з адвокатом. Тотальна корупція і безпринципність органів опіки, говорить Володимир Муцинов, заважає їх право на захист у тяжкому пред'явленому обвинуваченні. Люди, в яких він проживає на теперішній час, вони не є опікунами, ці люди. Тому що відповідні рішення не прийняті знову-таки органом опіки і піклування. Вони визнали
Арсенія дитину, яка перебуває в складних життєвих обставинах. В той же час подальших кроків, які передбачені законодавством і користування повноваженням, які вони мають, вони не забезпечили. На сьогоднішній день потрібна чітка, послідовна і дієва позиція служби в справах сім'ї і дітей Києво-Святошинської районної державної адміністрації, тому що вони є локомотивом захисту дитини. Сподіваємося, що суди будуть розглядати матеріали, які подаються на підставі укладених договорів з Арсенієм. Осторонь чиновники служби залишилися тоді, коли о 5 ранку до її будинку, де спали діти, розповідає Карина Шиндер, прийшли озброєні люди в масках. За 14-літнім підростком групою захвату – це смішно. І явно не безплатно. Якоби вони прийшли шукати Арсенія, значить, за те, що він не явився на какое-то заседание, и конфисковали телефон, забрать 14-летнего подростка в райотдел и там сутки держать, не выпускать, не объясняя ничего, не давая к нему доступа в адвоката. То есть нас там полностью, нам говорили, пошли вон отсюда. Следователь, который вел дело, которое они там придумали на ровном месте, Арсений не нападал на маму, и это на видео видно. Там следователь, судя с его слов, был твердо уверен, что это сумасшедший мальчик, которого надо закрыть, либо посадить, и вот у него такая святая мама. Женщина, плюс, наверное, же еще финансово она помогала каким-то образом этому райотделу. Мы звернулися із запитом до Головного управління Національної поліції у місті Києві, однак на момент ефіру відповідь нам не надійшла. За своє життя побоюється і рідний брат Олени Невгодовської Володимир. Чоловік говорить, щойно згодився дати покази проти сестри. Його намагалися нібито безпідставно затримати. Мені вже інкримінують нанесення легких тілесних повреждень моєму отцу. Якоби я його збив. Здесь знаходиться Подольська Тетяна Николаївна, вона ж Бринзова. Це мої опоненти в ході розслідування Арсенія. Якщо зі мною щось случиться, мене можуть либо збити, либо вбити, то пускай станеться на моїй страниці. Я хочу дати показання в пользу Арсенія Невгодовського і проти Єлени Невгодовської. Ми звернулися із запитом до Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області за з'ясуванням причин, однак на наш запит нам так і не відповіли. Про справу Арсенія Невгодовського знають і в офісі омбудсмена. Наразі ми моніторимо і засідання органу опіки і піклування, яке на даний момент ще вивчає ситуацію щодо надання висновку до суду про доцільність або недоцільність позбавлення матері батьківських прав. Ми, звичайно, будемо присутні і в самому процесі, і також моніторимо процеси по кримінальних справах, які де фігурантами є як Арсенії, так і його мати. Біологічний батько Арсенія проживає в Конго. Майже 15 років тому Олена Невгодовська позбавила його батьківства. Ми намагалися з ним зв'язатися, з джерел нам стало відомо. Повертатися в Україну заради підтримки чи допомоги сину він не збирається. Представником Арсенія суд чомусь призначив дідуся батька сестер Невгодовських. Окрім того, що він не підтримував стосунки з онуком, говорять адвокати, це ще і суперечить інтересам захисту. Відкритим залишається і питання, чому матеріали розслідування Національної поліції у Київській області раптом передали до районного управління міста Києва. Якщо була потреба передати справу з Києво-Святошинського районного відділу іншому органу, це можна було зробити в межах Київської області, в інший районний відділ. Чому передавати в інший суб'єкт, в інший район, просто незрозуміло. Підозра щодо неналежного виконання батьківських обов'язків, вона десь розчинилася. Що відбувається зі справою, логічного чи юридичного пояснення цьому немає. За таких обставин дорослим доводиться вже тепер пояснювати дитині, що далеко не завжди їх інтереси може захистити об'єктивна справедливість. Та попри це у родині Шиндерів мріють про те, що житимуть разом спільним радісним майбутнім. Почему она нас преследует? Вот это мне, конечно, дико. Мама предлагала мне деньги в том телефонном разговоре. Учитывая то, что в сетях нас обвиняют в каких-то корыстных мотивах, принципиально ничего мне не надо. Да? То есть мы пока что финансово платим за все сами. Я бы хотела бы справедливого правосудия. Да, он совершил преступление, но были факторы, которые стоит учесть. Были люди, которые его вот так воспитали, вот так показали, до такого состояния его довели.
Моє натхнення. Моя творчість. Батік. Друзі, ми повертаємося в студію. Дякую, що дочекалися. І наразі в нас ще багато новин для того, щоб ви точно були в курсі того, що відбувається саме сьогодні, у понеділок, 18 січня. Дякую, що ви з нами. Приватний триповерховий будинок на столичних Осокорках вигорів вщент. За інформацією рятувальників, пожежа розпочалася на другому поверсі. Далі вогонь охопив третій поверх і перекинувся на дах. Що стало причиною займання, наразі невідомо. Відзначимо, що працювати рятувальникам на морозі не просто, тому що вода миттєво замерзає, тож і холодно, і слизько. Це рахується як житловий будинок. Насправді ми візуально бачимо, що тут офіси, що тут є оздоровчий комплекс. Тому, що стало причиною пожежі, будуть займатися правоохоронні органи. Замерзає, тому що вода пропитує ткань і одразу стає льодяною кіркою. І всіх отакі. От мороз на вулиці, і вода має таку властивість замерзати. Це вам ускладнює роботу? Так? Ну, звичайно, ускладнює рухи, так як воно стає як дерев'яне. Тоді, коли потрібна еластичність, щоб руками можна було рухатися. Бачите, одяг як скляний. І холодно їм. Добре, що добре завершується. Песика, якого напередодні жорстоко побив і виконав на вулицю, його власник таки знайшли. Нині він у ветлікарні, де йому провели повне обстеження. Огляд показав, що тварина повністю здорова. Зараз песик спокійний і, здається, ніби і не пам'ятає, що йому довелось пережити. Нагадаю, що напередодні в будинку за адресою вулиця Бульварна Кудрявська, 7Б, камери відеоспостереження зафіксували, як чоловік разом із своїм песиком вийшов з ліфту і потім почав жбурляти його ногою так, що бідолашна тварина буквально літала коридорами. Сьогодні правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження із тваринами». Також з'ясували, що правопорушник 87-го року народження. Ну і взяв він цього песика з вулиці лише кілька тижнів тому, але чому так з ним повівся, невідомо наразі. Бачила, він з під'їзду виходив, якщо це він. Він на поводочку тягнув, собачатко не хотіло йти, впиралося і дуже кричало, прямо несамовито гавкало те собача. І аж туди далі, я думала, може захворіло або холодно, там же ветеринарна лічебниця, я думала, він туди її повів. Але там теж такі були скаучання. І я навіть не бачила, коли він повертався, я десь годину сиділа тут. На щастя, після того, як чоловік залишив тварину на вулиці, її підібрала дівчина, яка вирішила залишитися анонімом. Але завдяки їй тепер песик у безпеці. Другий день народження сьогодні може святкувати дівчинка зі своїм собакою. Гуляючи по замерзлому озеру Тельбін, обоє провалилися під лід. На щастя, їм вдалося вилізти самотужки. Про інцидент у Фейсбуці написав випадковий перехожий. Ця історія має щасливий кінець, але ж може бути і по-іншому. Тож пам'ятайте про небезпеку щодо прогулянок по кризі та не ризикуйте. А ось як допомогти людині, що провалилося під лід, і як самому постраждалому вибиратися на берег. Корисними порадами сьогодні ділилися рятувальники Київщини. Найперше, за можливості потерпілому треба звільнитись від одягу і взуття і виштовхати себе ногами на кригу. Показували також, як рятувати людину, що тоне за допомогою підручних засобів. Ба більше, розповіли, як правильно підготуватись до пірнання в крижану воду напередодні водохреща. Коли попадає в воду людина, перш за все, це паніка. І треба володіти собою, володіти панікою. Привести дихання до норми та попитатись вибратися з води якомога швидше. Потім вже на животі добиратись до берега і зняти мокрий одяг і до пункту обігріву. Перед тим, як пірнати в ополонку, потрібно змочити руки, лице, шию, груди і спину, і тільки після того заходити у воду. Перед пірнанням в ополонку потрібно зробити розминку, пробігтися або зробити зарядку. Мінус на вулиці і мінус в салонах громадського транспорту. У соцмережах дописувачі скаржаться, що обігрівачі в тролейбусах, автобусах і трамваях не вмикають.
Наші журналісти з'ясували, що деякі водії транспортних засобів таки справді загартовують, якщо можна так сказати, киян. Втім, це поодинокі випадки, натомість в автобусах температура більш комфортна, близько 15 градусів тепла. Комфортно, да? Комфортно, так. Да. Не холодно? Не холодно, зовсім не холодно. Ну, ви часто їздите на автобусі? Так, да, кожний день. І як? Ну, не кожного разу такий трапляється автобус теплий. Буває, що і холодніший, але цьому комфортно, нормально. Водночас речник Київпатрансу Олег Грищак повідомив, що всі водії громадського транспорту знають, що необхідно вмикати обігрів салону. Якщо пасажири десь скаржаться, то це поодинокі випадки, з якими вони точно будуть розбиратися. А от тим, хто мерзне на залізничних вокзалах столиці, тепер також є де зігрітися. На центральному вокзалі Києва запустили цілодобовий муніципальний пункт обігріву. Такий самий запрацював і біля Дарницького вокзалу. І наші журналісти вже встигли перевірити, чи все необхідне є у таких пунктах. Давайте зізнаємось і ми. Спочатку долучаємо до ефіру нашу Ольгу Киселевич. Вона перебуває у пункті на центральному залізничному вокзалі. Олю, то чи багато охочих зігрітися вже зібралося? Доброго вечора, колеги. Розпочну з того, що ми тільки не дійшли. Тому що ми, зараз скажу точно, 40 хвилин шукали пункт обігріву. Щоб ви розуміли, написано було, що це на центральному вокзалі. Потім співробітники не знають точно, чи він взагалі в них є. Це саме, що цікаве. На інформаційній довідці нам сказали, так, є, але він на стороні південному. Ми прийшли, власне, на південну і запитали, виявляється, він не на вокзалі, а біля вокзалу на паркінгу залізниці, власне, знаходиться. Ніяких навігаційних наліпок, поки не дійдеш до паркінгу, навіть немає. Тобто людина, яка буде шукати, вона не знайде. Тому що ми от саме по паркінгу блукали, напевно, що хвилин зо 20. І найцікавіше, що нам з оператором вдалося навіть вийти на колії. Вибачте, це небезпечно. За рахунок того, що немає навігації, люди можуть просто віддати себе ризикам і своє життя також підвергнути ризикам. Власне, бачимо, от правоохоронці. Добрий день, можна зайти до пункту обігріву? Ви тут працюєте? Заходьте, нас запускають. А багато там людей? Зараз зайдемо, глянемо. Зараз прошу першого проходити оператора. Він вам все більш детально покаже, які тут умови. Двері зачиняємо. Доброго дня. Доброго вечора. Розкажіть, у вас сьогодні тут багато людей? Там живуть, у нас, дивіться, проїде. Троє чоловік вже прийшло, чотири. Да. Да. Наскільки велика необхідність у таких пунктах, саме на вокзалах? Ви знаєте, діло серйозне, їм треба погрітися, у нас є камін. Раз, два. Тому що вони на вокзалах позамерзають. Це правильно діло, пускай. Зараз ми проведемо, власне, більш детальну екскурсію. Бачимо, тут є обігрівач. Доброго дня. Добрий день. Як вам тут? Хорошо. Лучше, на вулиці. Чай, каву, печиво дають? Ну, поки що ні. Тільки відкрилися, так що. Да. Зараз подивимось більш детально, також що тут є. Також є місця для сидіння. Бачимо ще один обігрівач і бачимо ще одну кімнату. Є санвузол. Так що зараз передаю Оксані, колезі, своє слово, як у неї там на Дарницькому вокзалі. Вітаю, колеги. Хочу сказати, що сьогодні на залізничному Дарницькому поблизу залізничного Дарницького вокзалу відкрили цілодобовий пункт обігріву. І хочу ось вам показати обігрівачі, які власне тут знаходяться. Їх тут 6, і ви можете вже бачити, як багато тут перших відвідувачів. І ось хочу показати також. Скільки ось тут можете вже бачити, що тут уже почали приглашати людей і розливати гарячий суп. Ось є також хліб, батон. Окрім того, ось бачите, вже наливають тут чай. Окрім того, ви можете бачити, що тут є також антисептики, а також маски. Це для тих, хто прийшов без маски. Маску видають. І хочу показати, ось погляньте, як виглядає це приміщення. Тут є стільці, лавки, ось скільки, подивіться, прийшло людей. Всі вони одягли маски і чекають зараз
вечері. Хочу сказати, що годувати людей будуть близько двох разів на день. Це о 9 та 8 вечора. Меню буде різноманітним. І також прошу пряму мову. Ви бачите, вход вільний і може зайти люба людина і отримати тепло. Наразі ми протягом сьогодні пропонуємо це гарячий чай, солодкий, міцний чай. І два рази на добу ми годуємо. Совершенно безкоштовно, це о 9 ранку і о 8 вечора. А що сьогодні в меню? Суп. Суп, гарячий, гречений суп з тушенкою, хліб. Білий и чай. Мы планируем здесь дежурить круглосуточно. То есть у нас две смены. С 8 до 8 вечера. С 8 утра до 8 вечера. И с 8 вечера до 8 утра. Будут дежурить наши волонтеры. Кормить людей, перевязывать раны. Переодевать, переобувать. В общем, оказывать всяческую помощь. И забирать в Дома милосердия и приюты. Аллилуйя! Хочу сказати, що цей пункт об'єктів може вмістити до 120 людей. Окрім того, тут зараз ось проходить така молитва перед тим, як люди почнуть свою вечерю. Також хочу сказати, що організували такий пункт обігріву волонтери, ті самі люди, якими вони були колись. Вони також колись були ще бездомними, а зараз вирішили допомагати таким людям, якими були самі. І хочу сказати, що вони також зможуть залишитися тут на ніч, тобто у такі холодні морози можуть залишатися тут і ночувати. Однак тут діють ще заборони, тут не можна вживати спиртне і не можна створювати конфліктні ситуації, інакше доведеться вийти за двері. І хочу сказати, що тут щодня будуть чергувати по дві людини, аби підтримувати порядок у пункті обігріву. Колеги, вам слово. Дякую, колеги. З нами на зв'язку була Ольга Киселевич та Оксана Цибуля. Вони розповідали про пункти обігріву, яких все більше, дедалі більше стає в Києві, на залізничних вокзалах, де тепло, добре, і для безхатьків, які ось дуже приємно, що є такі прихистки, де можна зігрітися. Ну, я би не сказав, що дуже комфортні умови роботи для журналістів, але, в принципі, якщо подивитися на два вокзали, то Дарницький вокзал підійшов більш так професійно і якісно, ніж центральний. І хай от центральний тепер бере досвід завдяки тому, що вони побачили в прямому ефірі Київ Ньюзрум. А ми переходимо до загальнонаціональної проблеми, але вона так само бентежить у киян, тому що батьки, напевно, не всі мешкають у столиці. Уряд знизив ціну на газ для населення до 6 гривень 99 копійок за кубометр. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні уряду, власне. Знижена вартість блакитного палива буде діяти до завершення опалювального сезону або до завершення карантину, не плутати з локдауном. Постачальники не зможуть піднімати ціну вищо зазначеної – 6 гривень 99 копійок. Я пропоную прямо зараз на 30%. При цьому для частини наших громадян це буде зменшення майже на 40%. Встановлена нами ціна буде на рівні 6,99, і це означає, що при такому самому споживанні середня платіжка буде десь менше на 500 гривень і буде складати приблизно 40% від мінімальної, від сьогоднішньої мінімальної зарплати. Якраз не дуже райдужне тло для цього позачергового засідання уряду. І з одного боку протести, які котяться по всій Україні, з іншого боку вигоди тих, хто продає газ поза межами Нафтогазу, та й, в принципі, кажуть, що це завищені ціни. Не 30%, а 3% за будь-яких обставин, 66 мільярдів гривень боргів по комуналці, власне, за газ є у людей в Україні. Але давайте подивимося, проаналізуємо, що насправді означає цей рух, цей крок, який був, ну, як каже президент, на його ініціативу, зроблений Юрій Корольчук, член наглядової ради Інституту енергетичних стратегій. Саме зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, добрий вечір. Дякуємо, що приєднуєтесь. Насправді, що відбулося, на вашу думку? Просто, якби, крок вперед в ринок і два кроки назад по розвитку на догоду звичайним людям, чи то Міжнародний валютний фонд втрутився, чи це вручне регулювання і завчасний ринок, чи ринок не так влаштували і хтось намагався більше нагрітися. Одним словом, вам слово.
Ну, дивіться, якщо підходити з юридичної позиції, з правової, то це підвищення, це ця пропозиція президента, уряду і Верховної Ради, там долучалися депутати, вона є неправильною, тому що вони не повинні втручатися в дію ринку, який є незалежним. Тобто він з 1 серпня 2020 року функціонує. Є закон про ринок газу, так, і згідно нього, якщо держава хоче допомагати соціально незахищеним верствам населення, або вважає, що дійсно ціна на газ завищена, і, наприклад, складна економічна ситуація, там умовно навіть епідемія коронавірусу, це тоді держава може допомогти, і там прописані і механізм субсидій, і механізм дотацій, і механізм фінансового прямого виділення з бюджету, тобто компенсації компаніям, які постачають цей газ, наприклад. Цього всього не було зроблено, було прийнято рішення дійсно про повернення до регуляторної політики, тобто в ручному режимі, як ви кажете, так дійсно можна це так назвати, встановити ціну 6,99. Виникає питання, чому 6,99, а не 6,95, наприклад, так? Тобто формули ми не побачили. Чи не 5,45, чи не 6 рівно, абсолютно, ви праві, так. Так, тому це безумовно наштовхує на думку таку першу, що до певної міри тут є і політичний аспект, інтерес і економічний. Політичний аспект, скоріше за все, в тому, бо це не перша спроба президента Зеленського, скажімо так, втрутитися і намагатись знизити тарифи для населення. Насправді треба зрозуміти дійсно така ремарка, що звичайно для людей це добре. Людям знизять ціну на газ, прекрасно, чудово. Об'єктивно, люди не можуть платити таку високу ціну на газ, яка була встановлена. 95% людей отримують від газбутів цей газ по ціні там от 9, 10 тисяч, 11 тисяч гривень. 12. І тому це об'єктивно зниження, так, але з іншої сторони треба зрозуміти, а причина яка, чому в одних компаній в більшості ціна висока на газ дійсно, а є Нафтогаз України, який стоїть окремо і пропонує низьку ціну 7 гривень 22 копійки. Чому? Тобто вони що, десь в різних місцях газ беруть? Да, в різних. Да. Тобто в різних газбути вони не мають можливості, не мають доступу до того обсягу газу, який видобувається в Україні. Його повністю зосередив в своїх руках Нафтогаз, закачав цей газ влітку, восени минулого року, 20-го, підземні сховища, не продавав на біржі, хоча, в принципі, по умовах конкурентного ринку, а так написано в законі про ринок газу, що має бути конкуренція, прозорість, на таких умовах продавати. Вони не продавали його, і тим самим цікавий момент такий. Нафтогаз фактично і стимулював те, що коли зрянула якась буря, виросли ціни на газ в Європі, і виросли в Україні ціни на газ в газбутів, тому що вони брали цей газ фактично в європейських постачальників. За великим рахунком, ваші слова, якщо от скомпонувати, говорять про те, що основний гравець ринку сам ламав ринок з самого початку, монопольно зробивши не рівні умови доступу, власне, до дешевого ресурсу, а змішуючи його з цінами, які є на там західному ринку, якому завгодно. Було насправді дві доктрини. Перша доктрина Вітренка про формулу хаб мінус доставка, і він говорив, що це практично 5,45, якщо я не помиляюся, би прийшла ця ціна. Натомість якраз обрали доктрину Нафтогазу, який сказав, що ми зробимо граничну надбавку, там 2,5%, якби такі розмови, але примусимо всі облгази, якщо вони виживуть, звісно, в цих умовах, давати на рік наперед тарифікацію свого продукту. По-перше, дуже важливо, як ви ставитеся до перспективи цього ринкового обмеження, якщо воно буде насправді. І які би були перспективи стосовно судових позовів цих облгазів, тому що НКРЕКП їм дозволив, ніхто не обмежив, вони закупили, витратилися, пішли в ринок, а тут їм кажуть, стоп, ребята, давайте назад. Але постанова – це не закон, вони йдуть завтра в суд. І ми з вами починаємо компенсувати в якийсь спосіб за холодне повітря, ще там за якесь підключення, але повертати ці гроші, чи як воно виглядатиме? Ну, насправді, я би сказав, що дійсно пішли неправильним шляхом, пішли і порушення закону, і механізм неправильний. Є єдиний варіант був такий, це є компанія «Укрзадобування», от вона, власне, видобуває 14,5 мільярдів кубометрів газу, Нафтогаз, це державний газ. От його треба було виділити окремо, нехай навіть постановою Кабінету міністрів України, хоча це неправильно, але от якщо вже йти неправильно, то вже так. Забрати цей газ в Нафтогазу і продавати його напряму від Укрздобування на біржі. І всі би тоді і Нафтогаз міг там купити, і міжнародні компанії, і газбути могли купити. І тоді ціна була би, до речі, Шмигаль, власне, ця ціна, про яку ми говорили, 6,999, чому вона? Він казав, це на біржі така ціна сформована на Україні, а на біржі, на Україні. 6 тисяч гривень,
Пане Юрію, я щиро дякую, що втручаються якісь сили, бо у вас зв'язок пробав звук від вас. Насправді ми бачимо, що ви говорите, але звуку вже перестало отримувати. Хоча, знову ж таки, ми з вами знаходимося на одній хвилі. Дійсно, дайте всім доступ до дешевого українського газу і буде спокій голові. І не будемо ми ділитися там цими гривнями, які беруться зі стелі. Дякую вам дуже, пане Юрію. Можливо, ви поновлюєте, ні? Не чути абсолютно. Ну, будемо відновлювати зв'язок. Дякую вам щиро. Рухаємося далі, залишаючись в контексті якраз урядового зниження ціни на газ. І це не заспокоїло людей. Сьогодні активісти перекрили трасу Київ-Харків. Протестувальники безперервно ходять пішохідним переходом і вимагають ще більшого зниження тарифів. Але холодно. Холодно, морозно. А все одно люди вийшли. Вийшли, а їх не влаштовує рішення уряду. Поки вони не отримують те, що хочуть почути. Ну, так? Принаймні, так. Да. Бо тому що там, до речі, під час у цих протестів, це ж якраз ми показували Полтавщину, вони говорили, що в Полтаві ж видобувають газ, причому практично весь український в Полтаві і трошки там поруч в Харківщині. 2 гривні. Вони працюють на цих свердловинах, вони знають, що з націнками трохи більше 2 гривень. Насправді може коштувати газ. Але їх не лякає, правда, життя і морози, про які... Ну, будемо обов'язково про це говорити, повертатись до цієї теми, а поки що до погоди. Так. Нашої професійної синоптикині Олександри Хала, яка точно, напевно, знає, що нам чекати завтра, прогноз погоди. Доброго вечора, шановні ведучі, ну і вітання всім киянам. Отже, ще один дуже холодний день вже добігає свого кінця. І справді температури сьогодні у Києві та й загалом по всій Україні були дуже-дуже низькими. На даний час, як ми бачимо у столиці, термометри фіксують близько 16 градусів морозу. Справді, морозний день, морозною буде і ця найближча ніч. У нічні години температура буде ще нижчою, може досягати навіть 20 градусів із позначкою мінус. Також зазначу, що на околицях столиці температури можуть бути ще на 1-2 градуси нижчими, тож враховуйте це. Щодо погоди завтра, то вона загалом істотно не зміниться, хоча температурний фон вже буде трішки вищим. Бачимо, що всередині дня близько 11 градусів морозу і буде переважати впродовж дня погода без якихось суттєвих опадів, буде хмарно з проясненнями у денні години. Найближчим часом у нас також буде спокійна ніч, буде переважно хмарна ніч, але температури будуть дуже низькими, тобто це буде дуже все ще холодна та морозна ніч. Вітер у нас поки що з північного заходу з незначною швидкістю, атмосферний тиск також практично не зазнає коливань, а от відносна вологість повітря трохи зросла. І також враховуйте це, що при вищому рівні вологості ті низькі температури, вони можуть відчуватися ще більш дискомфортно. Тобто високий рівень вологості, він посилює наше сприйняття холоду. Ну і наразі це всі синоптичні новини. От більш детально про погоду до кінця цього тижня дізнаєтесь традиційно незабаром. Щиро сподіваємося, що погода буде нас тішити вже до кінця цього тижня. А от чи можуть пропасти гроші в банку, і це точно би не тішило. Киянка вносила гроші через термінал поповнення, а їх зарахування чекає вже місяць. Вона стверджує, що через технічний збій кошти зникли. Далі нескінчені дзвінки до кол-центру. Лайка навіть з представниками фінустанови. Чи змогла дівчина повернути гроші? І як взагалі діяти в такій ситуації, знає наш журналіст Андрій Нєшин. Якраз рубрика «Київ на твоєму боці» в ефірі. Кожен з нас користувався терміналами поповнення рахунку. Зручна та швидка функція, аби поповнити або власну картку, або ж перерахувати гроші іншому клієнту банку. Також можна поповнити мобільний телефон, або ж сплатити закомірно. Така зручна функція користування цими терміналами стала дуже доступна та популярна серед українців, бо гроші зараховуються майже миттєво. Ліна Циндренко – студентка. Одного дня пішла до банку, аби поповнити свою картку. Дівчина каже, термінал гроші забрав і завис. Але на картку гроші не надійшли. Ліна розповідає, відразу помітила, що з терміналом щось не те. Він довго завантажувався.
Но потом появилось, что можете вносить свои деньги. Я начала пополнять карточку, внесла все свои деньги. И просто в момент, когда я нажала кнопку «Пополнить», терминал резко выключился. И вылезло такое окошко, что позвоните в банк, чтобы вам вернули деньги, потому что они не зачислились на карту. Дівчина говорить, саме так і зробила. Зателефонувала в кол-центр банку і повідомила, що при поповненні картки гроші не були зараховані. Ліна відповідала на всі запитання оператора, і її запевнили, що розберуться і гроші повернуть. Проте пройшло 2 тижні, а грошей немає. Дівчина знову зателефонувала в банк, але цього разу їй відповіли зовсім інше. Но второй раз они даже смс-ку не прислали, то есть просто отказали, я об этом даже не знала. Вот. И, ну, меня, конечно, это очень удивило, разозлило, и вообще, ну, как бы это ненормально. Я позвонила 3-й раз, и я говорю, давайте уже мы что-то будем делать, какие-то, давайте, если нужны доказательства, я предоставлю, потому что, ну, как бы я уверена на 100%, что я права, и деньги мне должны вернуть. Ліна говорить, таким чином щодня протягом місяця телефонувала в банк, відповідала на різні запитання, але їй повідомляли, що після інкасації і внутрішнього розслідування її грошей не побачили. Наша програма звернулася в цю фінустанову і нам пообіцяли ретельніше вивчити цю ситуацію. На жаль, час від часу стається якась технічна проблема, і це може бути як зі сторони IT-банку, так і зі сторони, наприклад, оператора інтернет-зв'язку, до якого підключений той чи інший термінал самообслуговування, коли клієнт, і в момент здійснення операції у клієнта може статися певний збій і одночасно не прийти гроші. В будь-якому випадку клієнтам не варто хвилюватися, адже якщо вони внесли гроші в термінал самообслуговування, ці гроші ні в якому разі нікуди не пропадуть, вони будуть зараховані на рахунок отримувача, але для того, щоб убезпечити себе, краще всього звернутися відразу на гарячу лінію банку. Фінансовий експерт Олександр Охрименко радить в таких ситуаціях зберігати квитанції, робити фото і відеофіксацію всіх повідомлень на терміналі, відразу телефонувати в службу підтримки банку, писати заяву на внутрішнє розслідування. З точки зору технології, випадки надходження грошей – це поодинокі. Якщо вони не надійшли, то перш за все працівник банку буде розбиратися, чому. А для цього… Відповідно, він може збиратися тільки, якщо спілкується із клієнтом, на якого трапилась така халепа. Експерт каже, якщо банк не відреагує на вашу скаргу у поверненні коштів, то у вас є право письмово звернутися із скаргою до Національного банку України, як головного регулятора банківських послуг. Вернули всю сумму, мне просто пришло уведомление, что деньги зачислены на карту, из-за ошибки, да, в терминале деньги зачислили на карту. Все, вернули всю сумму, 1300. Ліна Цендренко задоволена, що хоче через місяць, але їй повернули гроші. Каже, тепер, скоріш за все, буде проводити такі операції через касу банку. Андрій Нєшин, Андрій Ніконов для рубрики «Київ на твоєму боці». І далі ми говоримо про пандемію коронавірусу у цифрах. І починаємо ми зі столиці. Отже, маємо у столиці 300 нових інфікувань. Одужали 211 людей і, на жаль, не подолали хворобу 5 людей. Всього маємо 122 тисячі 997. І бачимо у Солом'янському, Дарницькому і у Дніпровському найбільше випадків коронавірусу. Тепер давайте подивимось, чи збільшилась кількість недужих за останні 7 днів. Отже, за тиждень COVID-19 виявили у 5479 містян. Одужалих за цей період маємо 4623 людини, не подолали пандемію 113 людей. І всього за тиждень маємо 5479 містян. Ну і тепер поглянемо, як за добу змінилася ситуація у регіонах. Отже, на Київщині на коронавірус захворіли 240 людей, серед них 12 дітей, а одужалих понад 220. І протягом минулої доби не зафіксували жодного летального випадку, слава Богу. Ну і найбільше нових заражень випадків виявили у Білій Церкві, у Борисполі і у Ірпіні.
Тепер ми бачимо графіку, як же змінилася крива тестувань. Отже, у порівнянні з попереднім днем їх зробили менше на 14728. За минулу добу, зокрема, в українських лабораторіях провели майже 13250 тестів. Методом ПЛР – 10400 і методом ІФА – понад 2800. Ну і загалом за тиждень зробили майже 295400 тестів. Ну і тепер про ситуацію в Україні загалом. Отже, за минулу добу в Україні виявили трохи більше 3000 інфікувань, одужалих на понад 3000 більше, 5326. Від ускладнень померли понад 67 тяжкохворих. Ну і найбільше нових заражень зафіксували у Миколаївській, Запорізькій і у Києві. В Україні понад 1163716 випадків коронавірусної хвороби. І у МОЗі вважають, що ситуації захворюваності залишаються доволі напруженою. За минулий тиждень було госпіталізовано 13555 людей. І це майже на 1500 менше, ніж було позаминулого тижня. Так само в нас виросла кількість людей, які були виписані. Це така приємна інформація. 15882 людини, і це більше, ніж було на позаминулого тижня. Отже, ми бажаємо все рівно, ситуація з COVID-19 є достатньо напружена. А от у яку суму державі обходиться лікування одного пацієнта від ковіду? Знаєте, це приблизно 45 тисяч гривень. Такі цифри оприлюднила Національна служба здоров'я, яка, власне, фінансує ці витрати. На сьогодні за лікування ушпиталених пацієнтів з COVID-19 Національна служба здоров'я України перерахувала медичним закладам 11 мільярдів гривень. Ідемо на міжнародний рівень. Так, без натовпів і безпрецедентними заходами безпеки Америка готується до інавгурації 46-го президента США Джо Байдена. Влада закликає людей залишатися вдома 20 січня і не їхати до Вашингтона без нагальної потреби. У столиці закривають станції метро та обмежують проїзд серед містям. Еваліна Котлярова далі. Заходи безпеки запроваджують по усій країні. Усі 50 американських штатів та округ Колумбія перебувають у режимі надзвичайної готовності. Штати Кентукі та Техас навіть закрили місцеві капітолії для громадськості. Влада боїться ймовірних заворушень під час інавгурації Байдена, таких, як це було 6 січня. Столиця США, Вашингтон, під особливою увагою. Туди спрямували війська Нацгвардії з усієї країни. А це понад 25 тисяч осіб. До того ж, особовий склад, який охоронятиме капітолій, прискіпливо перевірятиме Федеральним бюро розслідувань. Серед місця столиці перекрито. Йдеться навіть про парки навпроти Капітолію та мости через річку, що ведуть до Вашингтону з Вірджинії. Будівля, де перебуває Конгрес США, оточена парканом та колючим дротом, а всередині постійно перебувають військові. На галявині поруч із Білим домом звели балкон для обмеженої кількості преси. Однак, навіть попри серйозні заходи безпеки, провокації навколо Капітолію тривають. До прикладу, сьогодні мало відбутися репетиція інавгурації, але її скасували через безхатьків. Вони підпалили непотріб, через що утворилися стовпи диму. Пожежа виявилася незначною, та попри це Капітолій зачинили на вхід і вихід, а всіх учасників евакуювали. Інавгурація Джо Байдена відрізнятиметься від церемоній попередників. Зокрема, не відбудеться традиційної передачі повноважень від колишнього президента до майбутнього. Нинішній лідер США Дональд Трамп відмовився брати участь у заході. Він не визнав результати виборів та перемогу свого конкурента. Трамп поїде з Білого дому ще 20 січня. Евеліна Котлярова, телеканал Київ. Насправді, з якихось невдач, що розпочинається політичний рік для Дональда Трампа в Сполучених Штатах Америки. Да, він вранці поїде, не дочекавшись інавгурації, його віце-президент Пенс буде на ній присутній, але разом з тим, може, він не піде на хокейний матч, якщо вирішить, що те, що мало бути в Білорусі, Роман Сагай вже тут в студії, може, перенесуть в іншу країну, наприклад, Сполучені Штати Америки чи ні, тому що білоруси тепер все без чемпіонату, я правильно розумію? Це правильно. Це сенсація сьогоднішнього дня, офіційна. Так, це головна сенсація з спортивному світі. А я думав, Динамо Київ програло 2-0 на зборах, ні? Ні, це окрема, навіть не сенсація. Так як там Лукашенко, чому забирають? Насправді, можу так процитувати, він сказав, що це буде ганьба
для Білорусі, якщо станеться таке. От вже ганьба і сталося. Тобто сказав, що вони не можуть забезпечити безпеку спортсменам і політична ситуація в країні, наскільки я розумію. Це офіційна позиція. Перш за все, європейські організації звернулися з таким проханням, скажімо так, перенести. А все, що попереду, це спонсори сказали, що до побачення. Да? Я не так хочуть. Розумію, що там одне за одне переплітається. Ну так, да, гроші, ну, звісно, вони ж вирішують. А де символ вийде, а де там цю машину поставити якусь там і так далі. Отже, переходимо до спортивних новин. Мінськ позбувся права на проведення чемпіонату світу з хокею 2021 року. Сьогодні відбулося засідання Ради Міжнародної Федерації Хокею, присвячене цьому питанню. Нагадаємо, йшлося про три можливі варіанти заміни Білорусі на Латвію, Данію і Словаччину. Різні європейські організації закликали Міжнародну Федерацію Хокею перенести чемпіонат світу з Мінська через напружену політичну ситуацію в Білорусі. Саме сам турнір не скасовано. Нагадаємо, турнір був запланований у Мінську і Ризі і мав відбутися з 21 травня по 6 червня. Розглядається також варіант проведення змагань лише у Латвії. А от спортивний арбітражний суд міста Лозани призначив дату розгляду апеляційної скарги щодо зарахування збірної України з футболу технічної поразки в матчі Ліги Націй проти Швейцарії. Слухання відбудеться 16 лютого 2021 року. Інтереси нашої збірної в Лозані представлятимуть українські, іспанські та швейцарські юристи. І переходимо безпосередньо до гри. Футболісти Київського «Динамо» програли перший матч у 2021 році, хоча він був і неофіційний у рамках тренувального збору. Варшавська «Легія» переграла киян з рахунком 2-0. На 29-й хвилині гравець польської команди подав кутовий, із замиканням якого притул Денис Бойко не впорався, та й не мав шансів. Не минуло й трьох хвилин, як кияни заробили пенальті у власні ворота, з виконанням якого футболіст «Легії» не мав проблем. 0-2 після першого тайму. По перерві на поле вийшла зовсім інша група футболістів. Кияни не пропустили, але і не забили. Рахунок на табло так і не змінився до кінця зустрічі. Наступний спаринг «Динамо» зіграє проти «Шахтаря» із Солігорська. Зустріч має відбутися 21 січня. А от тим часом донецький «Шахтар» лише готується до товариських спарингів. Сьогодні ввечері «Шахтар» провів тренування в турецькому місті Белек. Другий тренувальний день на зборах гірники відпрацювали у дворазовому режимі. Після ранкового тесту йо-йо футболісти пообідали, відпочили і знову вийшли на поле. Гірники потроху адаптуються до навантажень. Вечірня сесія тривала півтори години, складалася з розминки, тактичних вправ і турніру трьох команд. Відзначимо, що Джуніор Мразь вже брав участь у двосторонках разом з партнерами. На вівторок у «Шахтаря» також заплановано два тренування, а перший спаринг команда «Каштру» зіграє 21 січня проти польського «Леха». Далі будуть матчі з болгарським «Лудогорцем», словенським «Марібором» та з командою з Північної Македонії «Сілекс». А от перша ракетка України Сергій Стаховський потрапив в число тенісистів, які не зможуть проводити тренування протягом наступних двох тижнів у Мельбурні. Усе через те, що на літаку, яким він прилетів з Дохи в Австралію, на турнір Великого Шолома був зафіксований випадок зараження коронавірусом. Нагадаємо, єдиний представник України у чоловічому одиночному розряді Australian Open успішно подолав усі раунди відбіркового етапу і пробився в основну сітку турніру. Таким чином, наступні два тижні він проведе в суворому карантині в готелі, без можливості залишати свою кімнату для тренувань. Завершується обмеження 30 січня. У нас в коридорі сидять три маршали від Міністерства здравоохорони, які повідомляють про несанкціоновані відчинення дверей. Тобто в нас є санкція відкрити двері на стук, що нам принесли їжу, що нас прийшли тестувати, або я маю право відкрити двері, виставити прати речі та виставити сміття. Все. Якщо я відчиняю двері просто так, ну, в нас можуть бути штрафи до 20 тисяч австралійських доларів за такі вчинки. Тобто тут до цього ставляться дуже серйозно, ми теж до того намагаємося ставити відповідально, але ну, це досить критично, тому що готуватись в таких умовах, звісно, мені пообіцяли, що привезуть там велосипед, привезуть якісь резини і чим, ну, речі, щоб я міг займатися вправами, фітболи і так далі, але, звісно, це все одно лімітує і два тижні без тенісу, це, в принципі, досить багато. А от що відчуває Сергій Стаховський на ізоляції, може зрозуміти хіба що Марта Костюк. Українська тенісистка, яка
увірвалася у топ-80 світового рейтингу, потрапила у ту саму ситуацію, що і перша ракетка України серед чоловіків. Марта також діставалася чартером до Австралії. І на цьому ж борту літака діагностували пасажира з діагнозом COVID-19. Але українка не нудьгує, що і продемонструвала на відео в Ютубі. На ньому Марта продемонструвала, що навіть ізоляція не завадить їй підготуватися до виступу на Australian Open. Отак захотілося, щоб Марта частіше викладала свою відео з тренувань, в неї було б набагато більше шанувальників. Насправді, але я думаю, що пан Сергій там буде що розказати про своє перебування. А насправді він через віконечко підглядає. Підглядає, як вони грають в теніс. Може, йому приставку хоча б якусь принесли, щоб він попробував там насправді. Романе, дякуємо дуже. Прошу. За новини. Ми, друзі, рухаємося далі. Нагадаю, що це Київ Ньюзрум із головної студії новин на Подолі. Будь ласка, Яна, вам слово. Переходимо до неприємної, на жаль, новини. І завжди і такі бувають час від часу в нашому ефірі. Двоє людей загинуло та двоє постраждали у пожежі в Одесі. Там палав готель, що розташований у триповерховому будинку на вулиці Посмітного. Загоряння сталося близько 20:30, і рятувальникам знадобилося більше як 3 години повністю загасити вогонь. Полум'я охопило близько 2000 квадратних метрів. Одеські правоохоронці розслідують справу за статтею порушення пожежної безпеки. Це, до речі, не перша масштабна пожежа в Одесі. В 2017 році там згорів дитячий табір «Вікторія». Загинуло 3 дівчинки – 8, 9 і 12 років. Влітку 2019-го полум'я охопило місцевий готель «Токіо Стар». Пожежа забрала життя 9 людей. Причиною займання тоді називали порушення правил пожежної безпеки з боку адміністрації готелю. В грудні того річ ще одна масштабна пожежа охопила будівлю Одеського коледжу економіки – права і готельно-ресторанного бізнесу. Тоді загинуло 16 людей і 32 людини постраждало. Через петарду киянин залишився без пальців. Нещасний випадок стався напередодні на столичній оболоні. 32-річний чоловік намагався розібрати петарду. Вона вибухнула прямо у нього в руках, внаслідок чого лікарям довелося ампутувати 3 пальці, повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Києва. Хотів стрибнути з дерева, втім потрапив у яр на території ботсаду імені Гришка. Підліток сплигнув із дерева і скотився вниз по схилу. Після падіння втратив свідомість, очевидці викликали швидку і рятувальників. За попередніми даними, хлопець 2004 року народження. Медики на ношах транспортували пацієнта до карети швидкої. І сподіваємося, що з ним все гаразд і більше він того робити не буде. Ну, а далі ми переходимо до фінансової частини. На біткоін чекає крах. Таке повідомлення розіслали аналітики швейцарського банку UBS своїм клієнтам. Заява досить неочікувана з 2 причин. Перша – це колосальний ріст вартості біткоїна в останні тижні. Сьогодні за нього дають більше 36 тисяч доларів. А у друга – що негативні прогнози зробили саме в Швейцарії, однієї з найбільш дружніх країн до криптовалют. Наскільки реальні прогнози банкірів, чому вартість біткоїнів зростає, що взагалі про криптовалюту думають кияни, дивіться далі в сюжеті. Банкіри швейцарського банку UBS переконують клієнтів, що у найближчому майбутньому біткоін та інші криптовалюти можуть знецінитися до нуля. Тож в них не варто інвестувати. Про це пише Bloomberg із посиланням на текст листа, який відправляють клієнтам. Чекати цього варто, коли з'явиться покращена версія електронних грошей або ж законодавчі зміни вплинуть на настрої ринку. Швейцарія, вона дуже дружня до криптовалют, тому я трошки здивований такою якоюсь інформацією. На відміну від багатьох інших країн, які біткоін хочуть заборонити, це просто суб'єктивна думка банку. Знаєте, біткоін, коли він з'явився, він позиціонувався як деяка альтернатива традиційній фінансовій системі. Тобто, наприклад, не купуйте долар, купуйте біткоін. І деякі банки, деякі банкіри, вони не дуже гарною думкою про біткоін, бо він з самого початку позиціонувався як заміна їм. Дивною видається заява банкірів і на тлі постійного зростання вартості біткоїнів. За останні тижні він кілька разів бив рекорди, і сьогодні монетка коштує більше 36 тисяч доларів. Тут зіграла роль кілька факторів, один з яких – пандемія. Почали друкувати кошти для того, щоб підтримати населення. Люди, коли бачать, що постійно друкуються нові кошти, вони розуміють, що буде інфляція. Тобто вона може наздогнати сьогодні, завтра, післязавтра, але було б непогано кудись їх перекласти. Частина з цих коштів попадає
попадає на фондові ринки, частина з цих коштів попадає в золото або в срібло. На частину з цих коштів купуються квадратні метри, а частина з цих коштів пішла в біткоін. Другий, не менш важливий фактор – генерація нових монет щороку обмежується. А коли в світі з'явиться 21 мільйон біткоїнів, їх видобуток взагалі припинять. Такі правила. А коли товар обмежений, вартість його збільшується. Третій фактор – ажіотаж. Коли вони читають новини, ось сьогодні, наприклад, 30 тисяч доларів, 31, 32, 33, і ти думаєш, ось я зараз куплю, а він ж завтра 34, і це само по собі також впливає на курс. Тобто воно із-за того, що люди вважають, що вони хочуть зараз запригнути в цей потяг, вони допомагають його штовхати. Це перший фактор, який я би не назвав гарним чи фундаментальним. Це фактор спекулятивний, але ми не можемо казати, що його немає. Біткоін з'явився ще у 2009-му і став першою децентралізованою цифровою валютою, яка заклала принцип роботи більшості інших криптовалют. Система дозволяє відстежувати історію будь-якої транзакції в мережі та захищати її від монет-підробок. Більшість опитаних нами киян про біткоін чули, але мають криптовалюту одиниці. Біткоін? Чула, але поясник я не знаю. Це якісь гроші електронні, але самого змісту я не розумію. Для чого потрібна ця валюта? Ну, це гроші, якими торгують, в які вкладають. Не пользуюсь біткоїном і не вступаю в ці, як сказати, поклонники цього біткоїна. Вважаю, що це таке віртуальне, що неосязаємо, тому для мене воно неприємливо. У мене їх нет, я не знаю. Біткоін – це, мабуть, така буде нова сучасна валюта, якщо ми доживемо. Щоб її користуватися, і яка її судьба, ніхто, мабуть, не знає. Вона в якості євро і долару з ринку вижене, і всі перейдуть на біткоін. Більшість експертів теж переконані, що у криптовалюти є майбутнє. Сказати, що завтра криптовалюти зникнуть, або інтерес до них піде на спад – ні, не піде. Може так бути, що деякі криптовалюти будуть менш актуальні, ніж інші, і дійсно є ротація. В якомусь році були одні валюти популярні, в іншому інші. З біткоїном все буде гаразд, з ефіріумом все буде гаразд. Можливо, ми побачимо якісь нові назви. Золото, яке існує виключно в інтернеті, у якого немає центрального банку, немає держави, немає адміністратора, який може нажати кнопочку і все заблокувати. Тобто це гроші, які принадлежать виключно вам, і поки у вас є условно пароль, приватний ключ від кошелька, розпоряджаєтесь цією криптовалютою исключительно ви, несмотря на какие-то убеждения в обществе, кто вы, что вы, робот вы, человек хороший, плохой, для биткоина это все равно. То есть это некое такое место, где можно сберечь свои какие-то активы. І хоча біткоїни називають електронним золотом, не варто забувати, що це інвестиція, яка може зробити вас як багатшим, так і біднішим. Наталя Білогурова, Катерина Бенько, Василь Охрименко, телеканал Київ. Будемо цю тему досліджувати і далі. А поки що до звичайних паперових чи грошей, які є на картках, але гривні після новорічних свят, попит споживачів на яйця курячі трохи знизився. А от ціна – ні. Причини її зростання пов'язані з поступовим скороченням поголів'я птиці і продовженням зростання цін на ринку сировини. Кормів мається на увазі. Тож, чи доведеться нам економити при готуванні сніданку, чи стануть курячі яйця цьогоріч на вагу золота? Далі матеріал від наших журналістів якісного життя. Не прості, а золоті. Так хочеться сказати про яйця, судячи з ціни. Чому виросла вартість цього продукту та чого очікувати далі? Домашні яйця мої батьки продають по 40 гривень в селі, але ж в Києві я подивилася, також 40 гривень. Не дуже нормально, тому що подорожало все. Комбікорм подорожав, електроенергія, все. Дійсно, за останні два місяці минулого року ціни на яйця виросли на 30%. Україна зібрала на 7 мільйонів тонн зернових менше. У 2020 році приблизно така сама ситуація існує в всьому світі, і ціна на кукурудзу пішла вверх. А більше 50% вартості яєць складає саме ціна комбікормів, зокрема кукурудзи. Збільшилася мінімальна заробітна платня в листопаді місяці. Окрім цього, пішли вверх в листопаді ціни на газ на 33%. Тобто все це зінспірувало до деякої міри
ріст цін. На сьогодні собівартість десятка яєць складає 24 гривні. Абсолютно реальна ціна, яка повністю перекриває і собівартість, і мінімальну рентабельність виробництва, плюс видатки, пов'язані з реалізацією, це десь ціна десятка яєць на рівні 29-30 гривень за десяток. Сучасна екоупаковка та відомий виробник ось і отримали цінники в 35-40 гривень, які лякають споживачів. На ринках вартість яєць значно нижча – 30-35 гривень, але… Якщо вам потрібні яйця на вулиці мінус 10, мінус 20, купуйте їх в приміщеннях, де нема такої температури, тоді це буде безпечно. Тому що все-таки великий мороз, тріщини будуть. Саме через них у середину яйця можуть потрапити бактерії. Окрім того, перепади температур негативно впливають на смакові властивості продукту та знижують терміни його зберігання. У нас є такий прилад, піометр називається, який показує температуру на поверхні. Перевіряємо і передбачувано. На екрані мінус. Підкажіть, будь ласка, як я можу дізнатися їх термін придатності? На ящиках, на кожному ящику є маркірована і дата виготовлення. А як дізнатися, що ці яйця саме з того ящику? Питання, звісно, риторичне. Та на ринку часто можна побачити товар, який може бути навіть небезпечним. Яйця поряд бачу, ось такі яйця, дивіться, вони всі в посліді, брудні. Такі яйця не можуть продаватися, це може бути небезпечно. Гарантії того, що продавчиня не поверне ці лотки на прилавок, немає ніякої. Тож будьте обачними і оминайте брудний товар. Забруднена поверхня яєць може привести до різних захворювань і небезпеки, і отруєн також, тому що яйця – це і сальмонели, і так далі. Через то потрібно обов'язково мити яйця перед тим, як будете вживати. У столиці на переробку здали вже близько тисячі ялинок. Зібрані дерева у підріблювальних машинах перетворять на тріску. Працюватимуть столичні пункти прийому до 1 лютого. Якщо не маєте можливості самостійно здати деревця на переробку, виставляйте їх біля смітників, щоб комунальники забрали на утилізацію. Да, хоч свята є завершені, я маю на увазі, ялинки виносять, все ж таки до водохреща люди ще ж тримають і нарядженими свої ялинки, я, наприклад, ще не розбираю, але все одно і сніг скоро щезне, давайте правду говорити у вічі, коли насправді, завтра, післязавтра, можливо до кінця цього тижня, знаю точно наша професійна синоптикиня Олександра Хала, її слово, нехай потішить тих, у кого в хаті горить газ. Знову вітаю вас. Нагадую, що останніми днями у столиці утримується дуже морозна погода. І такий холод охопив не тільки Київщину, але й всю Україну. Та навіть і сусідні з Україною держави. Тобто холодна погода поширилася практично по всій Центральній та Східній Європі. Ми бачимо, що на даний час температури у столиці є справді низькими. Близько 16 градусів із позначкою мінус. Якихось істотних опадів ми сьогодні не спостерігали. Загалом погода була спокійною, але дуже-дуже холодною. І ще найближчим часом такий холод утримається. Але вже до кінця цього тижня синоптична ситуація кардинально зміниться. Щодо температури, то якраз ми бачимо добре, що ще завтра у нас морозний день, у середу мороз вже трохи буде спадати, і до кінця цього тижня у нас вже будуть температури в межах додатніх значень. Тобто ми очікуємо на доволі таке різке потепління. Ну і щодо опадів, то якихось істотних опадів до кінця цього тижня все ж таки ми не передбачаємо. Буде переважати хмарна з проясненнями погода. Ну і як ми бачимо, головним синоптичним героєм все-таки цього тижня буде температура, адже вона зазнаватиме справді значних коливань. Якщо поглянути на синоптичну мапу, то ми бачимо, що зараз територія України охоплена полем підвищеного атмосферного тиску. Саме тому якихось суттєвих снігопадів поки що не спостерігається у більшості регіонів нашої країни. Лише на сході України та крайньому заході очікуємо невеликий сніг у найближчу ніч. Також щодо температури, то бачимо, що вся територія України охоплена цією холодною повітряною масою арктичного походження. І як наслідок температури є низькими у всіх областях нашої країни.
Завтра по Київщині бачимо, що денні максимуми температур будуть низькими, ще морози доволі таки сильні, і по Київщині від 10 до 12 градусів морозу ще очікуємо завтра. Ну а зараз поглянемо на синоптичну тенденцію, чого варто очікувати протягом найближчого тижня. Отже, у вівторок у нас близько 11 градусів морозу, хмарна погода без істотних опадів. У середу вже мороз потроху почне спадати, близько 5 градусів морозу у нас і хмарна з проясненнями погода без опадів. У четвер бачимо всього 1 градус морозу, ми вже відчуємо це потепління у четвер, температура буде зростати. І також без опадів погода. Тобто погода без опадів утримається до кінця цього тижня. У п'ятницю, як ми бачимо, температури вже будуть в межах додатніх позначок. У п'ятницю всередині дня у нас вже близько 3 градусів тепла. І також додатні температури ми очікуємо на наступних вихідних. Тобто орієнтовно з середи вже до нас почне надходити більш тепла та волога повітряна маса атлантичного походження. І як наслідок температура повітря у нас буде зростати, причому не тільки на Київщині, але й по всій території України. Ну а поки що холодна погода, то налаштовуємося ще на цих декілька прохолодних днів. Ну і затишного вам та хорошого вечора. На все добре. Подалі від холодів колишній керівник Офісу президента Андрій Богдан втік від українських морозів до Гватемали. Про це повідомляє телеграм-канал «Картковий офіс». Богдан, за їх інформацією, відпочиває у п'ятизірковому готелі у бунгало за $400 за добу. На сайті Booking Hotel має одну з найкращих оцінок – 9,6 балів і лише схвальні коментарі туристів. Сам Андрій Богдан, який зараз займається адвокатською діяльністю, на інформацію про свій відпочинок поки що ніяк не відреагував і жодних власних фото не поширював. Ну, разом з тим, локдаун – це абсолютно не привід забувати і про світське життя. Тим більше тиждень тільки не починається, і наш культурний оглядач Микола Полосін запрошує на безпечне і пізнавальне онлайн-дозвілля. Всім привіт! За бажанням відпочинок у мережі можна знайти у кілька кліків. Тож, поки ви бажаєте, я вже дещо розшукав. Тож, легендарну містерію «Тіні забутих предків» за оповістю Михайла Коцюбинського покаже онлайн Київський театр українського фольклору «Берегиня». У вівторок о 19 вечора кожен з вас матиме змогу переглянути спектакль про неймовірну історію кохання, в якому дебютують молоді актори. Квитки на онлайн-виставу по 100 гривень. А тим часом квартет гітаристів «Київ» 20 січня о 19:00 запрошує на онлайн-концерт «Вогонь серця». Окрім зігріваючих сучасних композицій, глядачі почують пісні у сольному виконанні Романа Смоляра на вірші Павла Тичини та Василя Стуса. Квитки на вишукану класику зі сцени Національної філармонії по 50 гривень. А відчути дух одеського мистецтва можна, не виходячи з дому. Адже щосуботи та щосереди о 15:00 проходять віртуальні екскурсії Одеським художнім музеєм. Портрети, пейзажі та кращі колекції чекають на вас під час стріму з фейсбук-сторінки музею. Участь безкоштовна. Отакий культурний Київ онлайн. Відпочивайте із насолодою, а вже завтра свіжа підбірка івентів столиці. Якраз в цій ефірній годині ми ставимо крапку для того, щоб не залишати вас наодинці з усіма подіями. Наш вечір. Вечір інформаційний триває, тим паче, що працює, як завжди, в прямому ефірі «Київ Ньюзрум» із головної студії новин на Подолі. Сьогодні для вас Василь Климчук і Ніна Андрієва. Але ми ще не прощаємося, тому що «Київ Ньюзрум» вже готує для вас свіжу наступну порцію новин. Вже чекайте о 23:00. Побачимося.